Небезпечні люки, які щоденно впадають на очі мешканцям вулиці Гвардійської, стали каменем спотикання між місцевими активістами та адміністрацією. Активіст Олександр Ловач вирішив привести один із таких люків до ладу і майже довів справу до кінця, але замість подяки отримав штраф у розмірі 1700 гривень. Мовляв, будматеріали три відра із щебенем не мають знаходитись на території району. Коли я їду з адміністратором, вони не выслушал меня, наказали на 1700 гривень. Значит, статья 152. На территории горосполкома находятся стройматериалы. Вот, как видите, получилось неплохой люк. Теперь ни ребенок, ни старик туда не попадет. Олександр Іванович тепер знає, як правильно діяти у разі появи власної ініціативи. Каже, для цього треба спочатку брати дозвіл у міськвиконкомі, а потім ще узгоджувати монтаж люка із інститутом проєктування. Значить, це пройде год, це лучшим образом, а там може і більше. А через год люк подорожает, стройматериалы подорожают, работа подорожает, и в итоге я ее опять не выполню. Кто людям помогает, не тратит время зря, хорошими делами прославиться нельзя. Виявляється, такий люк не єдине небезпечне місце в районі. Ми звернули увагу на не менш привабливі. Дніпропетровці закладають такі люки шинами та дошками. Звернутися у належній формі до адміністрації немає ані часу, ані бажання. Ось приблизно такий вигляд мав люк на Гвардійській 31. Але як ми розуміємо, благими намірами вистелена дорога або до судібної зали, або до боргової ями. Олександр Іванович каже, сплачувати штраф не збирається. Мовляв, уже витратив 1500 гривень на встановлення люка. А у разі суду обіцяє звернутися до адвоката. Анна Ліза Моляченко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.